Ток-шоу «Мир чи війна» ми продовжимо обговорювати санкції проти Білорусі, як вони вплинуть на Україну, як вони вплинуть на саму Білорусь, як далеко може зайти Захід у своєму впливі на цю країну, чи можна змінити зараз політичну ситуацію в Білорусі. І остання частина, ми підбиваємо підсумки, ми радимо так нашій державі як інституції, що краще робити, які шукати шляхи, аби ми економічно не постраждали, політично не постраждали. Пані Наталі, вам слово. Я начну эту минуту, да, последнюю. Мне вот очень хотелось бы вернуться к этому прямому включению, где журналист сказал о том, что санкции не коснутся напрямую людей, ну, по крайней мере, так будут стараться. И сразу же хочу обратить внимание всех и телезрителей, участников студии о подмене понятий. Потому что, как сказали, речь будет касаться, речь будет идти об экспортных там каких-то санкциях и направлениях. Я вам скажу, что экспортная сфера – это доходы в бюджет. И сказать о том, что они не касаются людей, это как минимум неграмотно. Потому что это и социалка, и зарплаты врачей, и зарплаты учителей. И если Белоруссия получит санкции по этому направлению, то уже в ближайшем периоде у них обеднеет часть населения за счет сокращения зарплаты и соцвыплат. Это нужно просто-напросто понимать. Что касается нашего конфликта и объявления санкций, допустим, от Украины, я вам хочу сказать, ни один европейский чиновник не объявляет санкции просто так, без учета интереса своих предприятий. То есть они, когда делают даже политические заявления, они стараются минимизировать риски для своих предприятий, предприятий внутри государства. К сожалению, Украина не может себе, наверное, этого позволить в силу, я не знаю, отсутствия ума, опыта или доступа к управлению собственным государством. И то, что мы сейчас приходим к топливному кризису, все говорят, да, конечно, нам пока что сделали откат к 95-му бензину, но вся транспортная сфера, логистическая сфера уже страдает от повышения цен на топливо. Это скажется на нашем реальном секторе экономики. И уже в следующем году наши социальные выплаты еще больше сократятся. Еще меньше будут зарплаты у учителей и у медработников. Это все почувствуют потом. Я просто хочу сказать, что играть так с экономикой нельзя. Это очень как-то недальновидно и неграмотно говорить, что экономика в политике – это очень узкий вопрос. Зрозуміло, абсолютно. Дякуємо дуже. Пані Тетяна. Вы знаете что? Дело в том, что Лукашенко всегда думал об экономике с точки зрения... Он развивал те отрасли, которые набивают его кошелек, а не которые повышают уровень жизни народа. Иногда, кстати, это выглядело как повышение уровня народа. Да, так тоже бывало, но на самом деле нет. Поэтому белорусский народ отказался брать в руки оружие, он снимает тапочки, обувь становится на лавочку и выходит на танк с цветами. Соответственно, он живет в концлагере, да, и вместе с российским паспортом у нас есть абонемент в автозак и в СИЗО, да, если вы думаете по-другому. Это у вас здесь можно, вот, у вас свое мнение, у меня свое, мы где-то тут там поругались, кто-то что-то поговорил, мы друг друга после программы, так сказать, руки не подадим, потому что вы считаете, что я враг, я считаю, что вы враг. Но мы на свободе, и вы, и я. Правда? И в этом суть демократической страны, а не в том, что вы жонглируете цифрами, понимаете? Поэтому я считаю, что секторальные санкции, персональные санкции, все, что добьет экономику Лукашенко, хорошо, поверьте мне, белорусы потерпят, обычные, помогут друг другу. Мы доказали во время ковида, что государство нам только мешает. Мы сами организовываемся быстрее, лучше и качественнее. Чітка и поэтому позиція. Моя страна выйдет из этой войны победителем. Дякую, пане Скорик. Есть закон сохранения материи, ключевой философский. Он говорит о том, что материя никуда не исчезает, ниоткуда не появляется, она переходит из одного состояния в другое. Щодо фінансових потоків ситуація дещо інакше, але всі добре пам'ятають жарти, коли були щодо Білорусі, коли ввели санкції щодо Російської Федерації, що головним експортером французького сиру і морепродуктів стала Білорусь до Російської Федерації. Всі ми пам'ятаємо ці жарти. Я вважаю дві ключові тези. Перше, що Україна має поважати Республіку Білорусь, має до неї відноситися як до незалежної держави нашого сусіда, не втручатися в їхні внутрішні справи, бути вдячним пану Лукашенку за ті справи, які він зробив щодо Білорусі. І Україна має виходити з прагматичних інтересів щодо своєї економіки. Ми маємо виходити з того, що
нам ми маємо говорити саме про економіку, про робочі місця, про торгівлю, про те, скільки буде коштувати бензин, скільки за нього будуть платити наші споживачі, а не прикривати це такими міфічними політичними гаслами, які насправді нічого доброго для України не несуть, і це абсолютно не наша війна проти Білорусі. А я вважаю Білорусь нашим сусідом, другом, а Лукашенко легітимним президентом, з яким Україна має поводитися себе адекватно і поважати його як президента нашої сусідньої держави. Пане Андрієв. Ви знаєте, я дуже надіюся, що все, що сьогодні ми проговорили, в тому числі по пацієнтам, по тим, яким потрібна трансплантація, це не залишиться просто розмовами, а будуть прийняті конкретні кроки і будуть проведені переговори з владою Білорусі. Тому що я, знаєте, всю програму дивлюсь на цей великий екран і бачу очі людей, і в них є надія. Вони хочуть жити. Вони хочуть жити нормально. У багатьох це надія на нормальне спілкування з родичами, які в Білорусі є. У багатьох це надія просто на шанс на життя, який там для них є. Шановні наші політики, і тут в Україні, і в Білорусі, не забирайте, будь ласка, надію у цих людей. Навпаки, зробіть все так, щоб ці люди жили, щоб вони мали шанс на життя. Тому що за оцими політичними ігрищами, за такою геополітичною великою війною, знаєте, люди, прості люди страждають. А дехто навіть може втратити життя через політиків, через оці війни. Дякуємо. А ми маємо все ж таки надіятися на краще, але готуватися в умовах війни, інформаційної в тому числі, і ситуації з Білорусі, ми маємо готуватися до найгіршого. І це все має бути прораховано владою. По черзі. Я хочу сказати, що роблячи висновок з цієї ситуації, ситуації з ковідом, ми маємо розуміти, що ми маємо розвивати медицину саме у нас в Україні, нашу медицину. Ми маємо стати незалежною медициною, держава має витрачати кошти на медицину, як то кажуть, хоч кріпкі чені, жаліза варки. Так і в даному випадку. І від цього всього будуть виграші лише наші пацієнти, наші громадяни України. Пане Василь. Ситуація, яка склалась, дійсно свідчить про те, що іншого виходу, як будувати свою країну і незалежно від авторитарних режимів, в нас немає. І те, що ми мали можливість певний час і продовжуємо направляти людей на трансплантацію в Білорусь, причому виконувалось 50 трансплантацій в рік за попередніх, при потребі більше 5000, це в 100 раз менше, ніж наша потреба. І ці 50 трансплантацій, і ця можливість створює оманливий спокій. Заспокоює, що можна спокійно, ми маємо якийсь варіант в Білорусі. У нас немає варіанту ні в Білорусі, ні в Індії, ні ще десь у світі. Єдиний варіант, єдиний наш шанс – це будувати в Україні. І ця ситуація ще раз нас підштовхує і створює політичну волю в тому числі, щоб розбудовувати трансплантацію медицину в Україні. Ми ж про це кажемо, так. Будь ласка, пане Богдан. Ну, по-перше, Україна повинна вибудувати розумну політику для того, щоб виграти від введених санкцій на повітряний простір проти Білорусі, так як свого часу Білорусі виграли від введених обмежень на польоти між Україною та Росією. І друге, Україна повинна продовжити і завершити будувати свою систему авіаційної безпеки, тому що це важливий елемент забезпечення логістики трансплантації органів і інших біологічних матеріалів. Дякую. Пані Іване, вам підсумовувати і політику, і економіку, і медицину. Україна точно як країна кількох майданів, де люди виходили для того, щоб захищати свої права, не має лишитися осторонь ситуації в Білорусі. Україна точно має долучитися до цивілізованого світу для того, щоб диктаторському режиму дати відсіч. Очевидно, що всі дії України мають бути спрямовані дуже точково, якщо санкційні ініціативи, точково саме такі, які найменше нашкодять Україні, але зможуть допомогти добитися того режиму, тої зміни, яку, власне, поведінки, яку світ очікує від диктаторського режиму Лукашенка. Власне, виходячи з своїх національних інтересів. Я думаю, що в такий спосіб, і, очевидно, захищаючи своїх громадян насамперед. І ви говорили, що в людей не можна забрати надію. Очевидно, якщо ми просто не будемо діяти ціннісно, то в нас всієї країни і всього суспільства ніякої надії не буде. І безумовно, ми всі складаємося з цих окремих громадян, наша держава. Тому не будемо діяти ціннісно, ні в кого не буде ні надії, ні майбутнього, ні шансу вижити ні в білоруського суспільства, ні в українському.
Дякуємо дуже вам, дякуємо всім гостям і учасникам нашого ефіру за візит до студії, за докладну, предметну, цікаву, подекуди навіть емоційну розмову. Дякуємо нашим глядачам, хто весь цей час був разом з нами і буде, коли? Наступної п'ятниці. Побачимося наступної п'ятниці, в той же час, 21:30, телеканал НТН. Долучайтеся, побачимось.